Привіт! В цьому відео я розкажу, як складати ось таку модельку. Це моделька причеп. Ця моделька може бути разом з трактором, тобто її трактор може тягати, вона їздить за нею, а може бути окремо як такий елемент домашнього декору, в який можна покласти, наприклад, мотки з нитками чи якісь горіхи грецькі. Отже, розпакуємо її. А всередині ми знаходимо дві дощечки і інструкцію від цієї модельки. Ось така інструкція. Тут ми одразу знаходимо такі детальки. Це звичайні зубочистки, резинки канцелярські, які нам знадобляться в роботі. Їх бажано не викидати. Також нам може знадобитися якийсь звичайний ножик. І візьміть звичайну свічку таку. Нею ми будемо змачувати детальки, щоб вони краще працювали. Ну, почнемо одразу складати модельку. Сторінка номер 4. Вам знадобляться детальки, які розташовані ось тут. Це деталі номер 1, 2 і 3. Такі коліщатка. Дивіться, можна діставати отак деталі. Краще виймати деталі, давити з того боку, де оцей шовчик трохи жирніший. Тобто, якщо з цього боку він тоньший, то краще давити там, де він жирніший. Тоді всі ці задирки будуть іти назовні деталі, а не лишатися всередині самої деталі. Ось. А ще краще надрізати перемички ножем. Особливо на отаких тоненьких детальках. Ось я дістав два таких колеса та детальки 2 та 3. Ось так, дві симетричних детальки і так. Візьмемо одне колесо і поставимо ось так дві симетричних детальки. Поруч з ними поставимо ще дві ось так. І зверху накриємо другим колесом. Якщо є отакі якісь задирки, їх бажано повидаляти. Ось така конструкція. Треба, щоб оці вусики були назовні, виступали. Беремо одну зубочистку і ось так її продіваємо. Дивіться, якщо вам складно чи щось не йде, не намагайтесь зробити це силою, краще вийміть її. Тут є два варіанти. Або можна взяти звичайну свічку і змастити саму зубочистку трошки. Або ще кращий варіант розібрати і змастити ось ці краєчки цих деталей. І зібрати все це знову. Так, ці вусики у нас виступають назовні. І ми
Ставимо нашу зубочистку. Ось так. Воно має бути просто симетрично з двох боків. Отака, таке колесо нашого причепа вийшло. І так само збираємо, складаємо друге колесо. Є таке колесо. Тепер знайдемо деталі 4, 5, 6, 7. Вони знаходяться в нас ось тут. Ці дві деталі і оцей блочок. Ці дві детальки, вони різні. На цій є такий крючечок. Візьмемо ось цю детальку і знайдемо, якщо так поставити, є пазик тут і тут. І поставимо цю деталь ось так. Дивіться. Ось ці деталі є тут пазик і тут крючечок ось так. А ця деталь стоїть ось таким чином. Так, перевірте, крючечок з цього боку, цей паз з цього боку. Тепер беремо ось такі дві детальки 7 і ставимо їх ось тут. Вийшла така рама нашого причепа. Сторінка номер 6. Поставимо на цьому етапі колеса. Просто отак трохи посуваємо рамку. Тут, до речі, можна змастити отак осі колес, щоб вони краще крутилися. І в мене чогось те, що змащено, гірше крутиться. Ну, нічого, воно розходиться. Ось так. Це залежить від самої осі. Якщо дуже хочеться, можна просто спробувати замінити цю ось на якусь іншу. Так краще. І ми зберемо детальки номер, складемо детальки номер 8, 9, 10 і 11. Це деталі, які знаходяться ось зараз, ось 11, 10 і ось цей блок з деталями.
Ці детальки нам ще знадобляться пізніше, а ось ці деталі. Це буде коромисло нашого причепу. Ми ставимо ці дві детальки ось так, щоб їх профілі співпадали. Тепер продінемо крізь них зубочистку. Так. І цю деталь покладемо конкретно ось таким чином і поставимо сюди цю заглушку 11. Можна отак надавити, тільки давити не отак, а поруч отак от. Ось так. І встановимо ці деталі сюди. Для цього ми візьмемо спочатку одну зубочистку і встановимо її ось в ці два верхніх паза, ось тут, щоб вона стояла. Тепер заведемо це коромисло сюди. І поставимо отак, щоб воно ось отак воно має впиратися. А ця деталь в нас стане ось сюди, щоб ця дірочка була напроти цієї дірочки. Так. І ще знайдемо деталь 13. Ось вона. І її встановимо спереду. Також знайдемо детальки 12. Це ось такі дві заглушечки. Якщо вам важко їх ставити сюди, можна так трохи змастити свічкою і поставити їх сюди і сюди. Ось так. Їх бажано дотиснути так трошки, щоб вони стояли. Сторінка номер 8. Ми візьмемо деталі 14, 15 та 16. Це в нас ось ці деталі. 1, 2, 15. 16, 15 і 14.
Тут ми візьмемо ось цю деталь і складемо її з 15-ю деталькою. Ось таким. Це буде дно нашого причепа, а це борт. Отак складемо, да? Тепер, якщо оці пази дивляться отак на вас, то ця шестерня має бути ближче до цих пазів. Ось так, ось ця, ці зубчики і ось ці пазики. Тепер нам треба повернути, щоб ця шестерня була позаду причепа. Ось ця штука з цього боку, ця позаду. Ці два пазика співпадають з цими двома виступами. І ми вдінемо ось цією дірочкою, не оцею, а цією, що глибше, вдінемо сюди. Так, щоб він став ось таким чином. Тепер візьмемо детальку номер 17 і деталь номер 18. Отут ці пазики можемо одразу трошки так змастити. І навіть ці вушка можна трошки. Тепер ось цією нижньою дірочкою вдіваємо на раму причепа. Сюди, не сильно, так трохи. І беремо цю детальку цими виступами донизу. Вдягаємо в один отвір і в другий. Вже в нас починає працювати відкидний борт. Тобто причеп вдягнений зараз сюди, сюди. І сторінку, вже наступно подивимося, сторінку номер 10. Нам треба взяти зубочистку, перевернути причеп і знайти ось цю дірочку і ось цей, цю заглушку. І крізь них просунути ось так. І так поки що лишити. Можна оце трохи отак от кінчик гострий обрізати. Тепер знайдемо деталі номер 20, 21 та 22. І ось цей балачок з детальками 19.
З'єднаємо. Ці деталі ось так. І візьмемо шайбочку, вдінемо сюди. Тепер вдінемо цю ручку. Так, щоб все стало так. Отут у нас така ручка утворюється. І ще додаткові шайбочки. Одну. І другу. Перевіримо, як працює. Якщо все працює добре, можна тут обрізати. І тут зсередини теж. Ось так. Тепер знайдемо детальки 20. Ось вони. І ставимо їх в ось ці пазики. Сторінка 12. Зберемо вила та лопату. Нам знадобляться деталі 23, 25, деталі 24. Дістаємо одразу вила, лопату. Знайдемо дві отаких осі. Раджу отак трошки обрізати кончик і одразу отут теж. Тепер просунути сюди і, верніше, ось так зробити. А цю штучку вдіти зверху. Зараз покажу. І закріпити ось так, щоб вона зажала цю зубочистку. Ось такі вила. Тут от обрізаємо одразу. І ось такі лопати. Така лопата. Ставимо їх сюди. Можна зверху так от поставити. Можна просунути сюди.
Так, тепер сторінка 13, зберемо метлу. Для метли нам знадобляться деталі 30. Ось такі деталюшки. Такі дві детальки. Ми візьмемо майбутню ручку для нашої метли і вдінемо одну і другу. Тепер одразу обріжемо тут трохи. І тут під корень так. Така штука. Тепер візьмемо гумку, розріжемо її так і зробимо такі однакові, наріжемо для нашої метли ворсинки. Тут отак от просовуємо в пазик і трохи посуваємо. Ось так. Така метла. Для неї взагалі в причепі місце ось тут є. Цією метлою можна почистити причеп, якщо накопичилось сміття, можна її закріпити ось тут. Добре, зберемо відро. Нам знадобляться деталі 26, 27, 28 та 29.
Вони будуть складені в ось такій послідовності. Візьмемо зубочистку. Розріжемо її навпіл. І поставимо спочатку дві сюди. Так. Ось таке відро виходить, і тут обрізаємо. Щоб зробити ручку для нашого відра, треба заправити гумку сюди, потім заправити її сюди і визначити, скільки нам треба її довжини. Ось така ручка для відра. Відро в нас вішається ось сюди на спеціальний гачечок. Такий причеп з відром. Це встановив метлу сюди. Ну, можна цього не робити. Так. Зберемо щепку нашу з трактором. Сам причеп, в принципі, готовий. Якщо у вас нема окремо трактора, то можна не складати цю щепку. Але ми її, цей блочок, зберемо. Нам знадобляться деталі 31-34. В принципі, нам потрібні будуть оці всі деталі, що тут. Це блок з додатковими деталями. Якщо у вас щось загубилося з таких дрібничок, можете знайти ось цей блочок. Нам знадобляться ось всі ці деталі. Дістанемо спочатку 31 і 34, ось цю деталь. З'єднаємо їх ось таким чином. Просуваємо вушку сюди. І це вушко сюди. Ось так. Тепер дістаємо деталь 32 і 33. З'єднуємо ось так, а цю деталь ось так.
Ось це буде крючечок для нашого причепа. Він буде ось так працювати. Тягнути його. Тепер дістанемо детальки 38. І 39. Якщо цей крючечок дивиться сюди, то ця деталька вдівається ось так. А ця ось так. Цей блок вдягається ось так. Ось це, так би мовити, крісилко для водія трактора. Ось такий блочок буде на тракторі стояти. Ще до нього невеличкий блок. Дістаємо детальки 35, 36 і 37. Складаємо їх ось в такому порядку. Спочатку ці дві спочатку цю велику детальку 35, потім маленьку 36 і потім детальку 37. Так, щоб профілі співпали. Неправильно. Ось ці дві детальки великих 35 і 36 деталька. Їх можна посадити попередньо на зубочистку для зручності. І ось тут, наприклад, так, якщо трохи намазати, ось так от з'єднати цими елементами. Такий блочок. Ми його ставимо сюди і продіваємо крізь нього зубочистку і з двох сторін її обламуємо. Такий блок. Він слугує як для краси, так і для того, щоб крізь нього можна пропустити ще третю резинку до трактора, гумку. Від приборної панелі, там під приборною панелькою є зачепик такий.
Ось так до колеса вона йде, а так до приборної дошки. Ну, в принципі, це взагалі не обов'язково, там вистачає потужності в трактора тягнути цей причеп. Виймається подібна деталька з трактора і ставиться цей блок. Потім так просто чіпляється і трактор тягне наш причеп. Ось така моделька. Тут є показано, як ставиться цей блок. Сподіваюсь, вам сподобалось. І ви будете щось в ній зберігати. Дякую вам за увагу. Дякую, що пройшли цей шлях з нами і зібрали цю модельку. Бувайте!